Последние слова, что сказав, что... Что я вас люблю и бережу дочу. Я тебе зателефоную. И все. И больше зв'язка не было. Ще в 2014-му він поїхав перший раз це в Криму, то він поїхав з прикордонної служби, він поїхав, ну, перший раз він поїхав від селя. Я була вже вагітна, він мені нічого не сказав, що він виїжджає. 2015 року він вже поміняв свою, зволився з прикордонної служби і пішов вже в Збройні Сили України. Це Київська Русь. Був везде, Луганськ, Донецьк, Маріуполь. Всі ці роки з 2015 по 2022 він був в АТО постійно. Приїжджав в командировку на пару місяців і знову уїжджав. Він потім розказував, що виїжджали, він завозив хлопцям дрова, воду, там некоторі продукти. І він їхав і тоді на своєму цьому Уралі. У нього був Урал, і тоді його обстрілювали, і прямо даже пуля попала, ну, в кабіну попала. Всегда чекали, всегда це дуже... Були самі неприємніші моменти в нашій житті, що він, коли він був вдома. Але більше він віддавав себе роботі. Це все вже близько до війни, скажімо, до январь-февраль, січень-лютий. Він вже був в Херсонській області. Приблизно о 5 ранку я проснулася за того, що я почула зрив перший. Почула перший зрив і потім другий. Ми лягали спати, збирали доньку на ранок в школу. І я встаю, я розумію, що я встати не можу, ноги відказали. Я зразу на телефон дзвоню чоловікові, а він не бере трубку. Обратно ж дзвоню і кажу: «Зайчка, що ж ти там, що таке?» Ну, у нас, каже, не все хорошо тут. Я кажу: «Як, що таке?» Каже: «Ми всі виїжджаємо, каже, ми не знаємо, що буде». І вже на ранок мені десь о 9 позвонив командир. І сказав: «Альона, вибач, але так, все вірно, Юрчика нема». І все. І на той день мені заповнився на всю життя. Це найхужий день моєї житті. Там вже все, там їх обхватили, окружили, повністю обкружили. Що вони попали під обстріл, там уже стріляли чим завгодно. Там був горбочок, і він хотів туди чи перебігти, чи перепригнути, чи взяти на себе внімання взяти, чи може думав, що зараз будуть обстрілювати машину, будуть якісь вибухи. Ну так, що він взяв на них, оббіг машину прямо на них, і вони його побачили, і вже попали по ньому, і все. Мечтаю папы на тело. Папу хочу. Говорил: «Я тебя люблю, я всегда буду на связи, вы не переживайте, я приеду». Другого березня з нами зв'язалася жінка. Вона вийшла спочатку на командира, але потім дали номер. Я з нею, ну, ми з нею зв'язалися. Це Людмила Вікторовна. Вона там в селі голова сільської ради. Вони там проїжджали. Потім вони обійшли, каже, трошечки, і побачили вже Юрку, що лежить Юрка там. На поверку так лежав. І вона
так якось, ну, так уже розказувала, що вона їх забрала, вона їх могла забрати. Так вона каже, як вони, ну, чиїсь синовя, я ж зрозуміла, що це діти наші, що це наші хлопці. І вона їх похоронила там, в Херсонській області. Ми всі чекаємо, обов'язково. Я сказала, обов'язково, це не може, ну, що ми заберемо, ми хочемо його обов'язково забрати, похоронити тут біля мами, щоб ми могли піти на могилку, сходити, поговорити, хоч так, квіточки покласти. Скучаю за Пулі і дуже сильно за папою і за папиним другом Валькою. Он теж погиб.